7 липня зять генеральної директорки каналу «Д1» Андрій Білоус, який також працює в медіа, навідував її в особистих справах. Припарковане авто лишив у дворі житлового комплексу «Амстердам». Коли повернувся за кілька хвилин, побачив, що виїзд йому заблокував пікап. Водій поскаржився, що його автомобіль раптово зламався. Андрій розумів, швидко машину не відремонтують, тому звернувся з проханням до іншого водія поруч дати йому виїхати. Водитель этого пікапа, у которого ще 2 минути назад ламалась машина, начал переграждать мне дорогу, стучал по стеклу и попросил меня не отъезжать. Говорит, подожди, подожди, сейчас с тобой приедут и хотят поговорить. Не объясняя, кто это и зачем. И начал физически своим телом закрывать мне проезд. Вероятно, похоже, что это могла быть охрана Корбана. Не до кінця розуміючи, що ж насправді відбувається, Андрій повернувся до помешкання тещі та викликав підмогу – колег із Д1. Група осіб, яка, власне, блокувала хлопцеві виїзд, поводилася дивно. Відмовлялася від коментарів та заважала знімальній групі здійснювати відеозапис того, що відбувається. Ви мені мішаєте сьомку, руку вжалте, пожалуйста. На Д1 тиск на своїх співробітників пов'язують з редакційною політикою каналу. Інцидент стався наступного дня після виходу в ефір програми «Лінія захисту». Є 7 ЄРДРів і 3 ми очікуємо щодо дій або бездіяльності, або перевищення повноважень зі сторони міської влади. Ані Андрій, ані керівництво Д1 у збіг обставин не вірять. Кажуть, що місцева влада хоче приборкати їхнє медіа через критику. Дуже різні теми розглядалися, дуже різні проблеми є у місті Дніпри. Самі яркі прогалини – це будівництво метро, будівництво мосту, це паркувальні майданчики, це монополізація рекламного ринку. Так ми розуміємо, що на всьому цьому достатньо багато є заробітку тим людям, які повинні спонукати, щоб все робилося для містян. Того ж дня Андрій написав заяву до поліції, в якій поскаржився на перешкоджання йому вільно пересуватися містом. Соборний відділ поліції повинен сьогодні почати його розглядати.